Аналізуючи події, які останніми роками відбуваються у нашій країні, переживаючи біль війни та несправедливість багатьох чиновників, молодь не стоїть осторонь. Вона активно висловлює свою позицію, долучається до суспільного життя та намагається змінити своє життя на краще. Соціально-психологічний театр «Точка зору» Золотоніської загальноосвітньої школи-інтернату Черкаської обласної ради підготував виставу «Нам болить за Україну» або «Недитячий погляд на війну». Ці діти дебютували в нашому театрі 2 роки тому, коли вони навчалися в 9 класі. Тоді це була вистава «Якби не війна» про події Другої світової війни. Тоді навіть у страшному сні ми не могли уявити, що ці події, слово «війна» ми можемо вживати у теперішньому часі у контексті нашої країни, України. Але так сталося, що у вересні цього року, коли почалися оті страшні події на Сході, вірніше, коли вони тривали, і ми розуміли, що вони поки що не скінчаються, ми, обираючи тему для нової вистави, вибрали події на Сході. Ще у березні минулого року ми робили виставу про події на Майдані, і от ця вистава стала ніби логічним продовженням того, що було тоді. Ці самі діти, які надзвичайно переймаються всім, що відбувається в країні, вони із величезним захватом взялися за цю тему, тому що вони всі мають свою точку зору на події, які відбуваються. У цій виставі діти висловлюють свою точку зору на події, що відбуваються на Сході, на події, що відбулися на Майдані. Вони нікого не звинувачують, але вже в той же час головна ідея, яка звучить у цій п'єсі, це думка про те, що кожен відповідальний за те, що відбувається в Україні сьогодні, і за те, якою Україна буде завтра. У виставі старшокласники висловили власне ставлення до ситуації в Україні та ставлення до війни як способу вирішення конфліктів. Підняли такі питання, як загальнолюдські цінності, дружба, розуміння, підтримка одне одного, материнська та синівська любов. Надзвичайно тонко та емоційно юні актори передали свої найболючіші переживання, намагаючись донести до публіки те, що для них є найважливішим – любов до рідної України, людяність у стосунках, пошук спільної мови та взаєморозуміння. Спочатку в мене були маленькі ролі. Перша моя вистава називалася «Життя ланцюг», а дріб'язки його – це кільця. Ну, там розповідалось про покинутих дітей, яким батьки не приділяли належної уваги. І, ну, дітям було важко, і ми розповідали про ці трагедії. Потім наступною виставою було «Якби не війна». Там ми розповідали про Другу світову, і ми навіть не думали, що може зараз наш час буде таке на Україні. І ми тоді вже переживали ці вистави так, з болем серця. Це дуже важко розповідати слова. Напевно, за того, що вони вже якось завчені, то легше. А так, як тільки читати це сценарій, то сльози викликає. Ну і коли вірші розказуємо, також викликають сльози. Чому? Дуже болить серце за Україну. Ця вистава, ви знаєте, вона допомогла мені зрозуміти, що мир – це найцінніше, що є у нас. І його треба берегти усіма силами. І тому ми закликаємо до припинення цієї братовбивчої війни, тому що так не повинно бути. Люди повинні зрозуміти, що Україна починається з кожного з нас. Депутат Черкаської обласної ради Світлана Трофімова цю виставу бачила не раз, однак кожного разу не могла втримати сліз. Вони зробили такий міні-спектакль. Вони показують нам сьогодні свій взгляд на сьогоднішні проблеми нашої країни, а це війна. Свій взгляд на війну, що чувствує ребенок, ученик, як вони взагалі сприймають ситуацію в Україні, я і війна. І от сьогодні ми це побачили, їх взгляд. Ви знаєте, я його вже бачила, і коли я його бачила, я сказала, ви знаєте, давайте ми покажемо більшому обществу, більшим людям, більшим школам. І вони согласились, я їм допомогла це мероприятие устроити. Так от, після того, як я це посмотрела, у мене були сльози на глазах. Вони настільки тонко змогли донести вот эту вот грань добра і зла, хорошо, плохо, і показати свої емоції і своє мнение об этом. Ще ці діти, ці ліга старшокласників, вони делали рекламу, продавали ці білетики, і от на деньги, які зараз соберуть, вони дадуть благотворительні цілі дівчинці, яка болить раком, маленький дитина, і от вони зараз збирають і одразу приносять. Тобто 2 етапи, представляєте, перше – це
дети, старшеклассники хотят помогать маленькому ребенку, который беспомощный, который сам со своими родителями с проблемой. Второе, они показывают, что такое для них война. Сцени, які найбільше вражають, це діалог трьох хлопців, що загинули під час Майдану. І вже там, на небі, вони розказують один одному про свої нездійсненні мрії. Важко слухати без сліз уявний діалог матерів українського та російського солдатів, де обидві погоджуються із спільною цінністю – життя своїх синів. Чи чує брат? Україна плаче. Весь Майдан співає Каракач. Та так устиня. Вони нас не бачать. Тому та плаче. От тому та й плаче. Нависли сутінки над нашим рідним краєм. Згасають дні
і за лихі думки. І я вже, Боже, навіть і не знаю, за що така лиха всім доля нам? О, матір Божа, я тебе благаю, дай розуму хоч трішки ворогам. А нам усім дай сил це пережити. Поля дорясло кров'ю вже земля. Скажіть мені, як можна далі жити, коли хоронить мати немовля? Доброго дня. Я не знаю, як тебе звати. Ти мені не сестра. У нас немає спільних рідних, не подруга. Ми ніколи не бачилися з тобою. Але я знаю тебе. Знаю, що ти є. Я побачила тебе в очах твого сина. Ні, не лякайся. З ним усе добре. Він сидів у великій водійній машині. У нас часто тепер їздять такі. Вони запитали у мене, де можна набрати води. Я показала. З дороги звернете, то через дві вулиці повернете ліворуч. Там буде подвір'я заводу. У них там скважина, тож наберете. А звідки ляви, хлопчики? І я потонула в його очах. Вони в одну мить стали такими великими, бездонними. Вони потемніли чи страхом, чи тривогою. «Это Україна?» – запитав він. Він уже знав відповідь на своє запитання, але все рівно запитував, сподіваючись на негативну відповідь. «Знаєш, у нас в Україні є такий птах Богдан. Кажуть, коли він співає свою пісню, він оплакує невідспівані душі, котрі, мов неприкаяні, блукають в степу. Шукають спокою і не знаходять його. Тепер ми, як той птах, плачемо за закинутими в шахти, заритими в траншеї. Ми не знаємо, чи то діти, чоловіки, їх прийняла наша земля, а решта не має значення. Знаєш, як страшно стояти на узбіччі і бачити, як сюди до нас їдуть ось такі однаково стрижені хлопчики. Вони йдуть з боку вашого кордону, лякаються, дізнаючись, що вони в Україні. А ще страшніше – стояти на узбіччі і бачити, як ті ж машини повертаються назад до кордону. Із їх черева, перебиваючи запах пилу, брезенту, соляри, доноситься солодкий, але відштовхуючий запах. Із них кричать ті, кого везуть цих машин. Як же вони кричать? Як вони стогнуть, хапаючи за рештки життя? Померлих везуть разом з помираючими, не залишаючи їм жодної надії. У нас немає води, дощі, тому кривові доріжки добре видні на асфальті і на запиленій ґрунтовій дорозі. Наші бездонні шахти стоять могильниками для безіменних солдат. Їх чимось не везуть назад через кордон. Їх залишають тут. Тепер ми боїмося, що їх тіла отруть нам залишки води. Війна крокує по землі, висушуючи її. І твій син, твій хлопчик у цьому пеклі. Навіщо він тут? Чи його це війна? Мені говорять, що російські солдати захищають росіян тут, в Україні. Від кого? Я розмовляю двома мовами – українською та російською. Ще рік тому у мене було все – літо, море, відпустка. Дім, мрії, робота, а у дітей школа і безпека. Я мріяла про онуків від свого єдиного сина, котрого чекала з армії його красуня наречена. Вона, весела і життєрадісна, щодня прибігала до нас у двір, щоб дізнатися, як там її коханий на війні. Тепер вона ходить у чорній хусті. Тепер у мене немає сил. А твій син ходить по моїй землі з автоматом. Навіщо він тут? Я не просила захисту. Я взагалі не просила втручатися в моє життя. Зачекай. Ти плачеш? Я образила тебе?
обнімемося, поплачемо. У нас є спільне, те, що всього дорожче, діти. Твій син поїхав живий, води набрав золоту флягу, навіть вмитися встиг. Правда, вугільний пил змивається важко, але сльози за чийсь мир. І там, куди він поїхав, на узбіччях будуть стояти жінки, матері. Дай Бог, щоб вони дали йому води, а не закрили йому очі. Рідненька моя, не ми з тобою розв'язали цю війну, але ми обидві не хочемо втрачати дітей. Я не знаю, як зупинити тих, хто йде по моїй землі, обіцяючи гуманний захист смертю. Руки опускаються. Не знаю. Може разом? Заради дітей. Твоїх та моїх. І заради внуків. Может быть, я шпион
из далекого штата Небраска. Этим совесть твою оправдаешь за то, что убил. Здравствуй, бравый солдат. Я лицо от тебя не закрою. Моя совесть чиста. Я умру за родительский кров. Украинец и русский похоронены здесь, как герои. Чтобы кровью собратьев окропили могилы дедов, нам ли что-то делить? Приходи, я отдам половину. Хлеб и кров разделю, лишь устав подвели автомат. Только я не смогу разорвать пополам Украину. Ты реши для себя, кто ты, брат или лишь оккупант. Здобутки колективу юних акторів, що своїми виступами не залишили байдужими численних глядачів у Черкаській області, були відмічені Департаментом освіти Черкаської ОДА. Актори та керівник театру Ольга Сідельникова отримали подяку за підтримку патріотичного руху молоді та активну творчу діяльність. Я хочу подякувати Департаменту освіти науки Черкаської обласної державної адміністрації нагородити драматичний театр «Точка зору» Лотинівської загальноосвітньої санаторної школи інтернату. Депутат обласної ради Світлана Трофімова нагородила молодих патріотів грамотами. Також вона вручила дітям ексклюзивний торт з патріотичною символікою. Я хочу вам дати це подяку за те, що ви змогли передати ті чувства, які відчували, ті мысли, которые были этим людям, зажечь их, и они действительно, они там жили, они как будто, блядь, была, и я смотрела, как будто вот война там на сцене была, эмоции матерей передали. Вы, у вас большой дар. Спасибо вам. Дуже дякую. Насправді, самі дітьми, це було зовсім не складно, це справжній подарунок долі. Я вас дуже люблю. У відповідальний час для України молодь, що пропагує любов та відданість своїй рідній землі, надає впевненість у гідному майбутньому нашої держави, світлому та мирному.